Доброго ранку, друзі! Ми повернулися після досить таки тривалої перерви, але все ж таки повернулися ми не самі. Так, у нас сьогодні гості, котрі будуть з нами спілкуватися про 9-й парад наречених, який відбудеться вже 28 червня наступного тижня. І це ідейна група із нашого Мукачева. Наші чарівні жінки, дизайнери сьогодні розказуватимуть нам, як створюватимуться плаття, як створюватимуться образи від учасниць із Мукачева. Так, Ми раді вітати Яна Мурзаєва, стиліст Юлія Ткач, дизайнер Наталія Тоба, дизайнер. Ще раз доброго ранку. Доброго ну що ж, розкажіть нам, будь ласка, про налаштування ваші до параду наречених. Налаштовані? Є настрій, є бажання? Да, у нас є огромне желання, у нас є огромна команда, яка в цьому році стала ще більше, ще разнообразнее. В нього додавалися майстри по цвітам, тому що основна ідея нашої команди – це білі цвіти, і каждое платье будет раскрыто определенным белым цветком. И весь образ будет заключен вокруг истории белого цветка. И это дизайнеры, которых вот сейчас двое, но на самом деле их больше. Это мастера цветов, которых тоже очень много. И я бы хотела назвать всех поименно, или я могу это сделать потом? Можете, можете зараз, как вам зручно. Мы знаем, что у вас великая команда. Да, да, и мне очень хочется всех поблагодарить, потому что все взяли, откликнулись и от чистой души делают свою работу. Виктория Швардак, спасибо тебе за то, что ты помогаешь организовать, всех сплотить и всем помочь со всех сторон решить любой вопрос, который возникает в процессе. Юлия Ткач, Наталья Тоба, Евгения Россел, Диана Пихнё, кто еще из мастеров? Магдалина Хименец. И, по-моему, из мастеров все, из платьев, и цветы, и Рената Аникеева, которая сделала астры, которая сделала пионы. И она проделала просто огромную работу с бумажными большими цветками. Это Наталья Дурдинец, это Виктория Шрамко. И еще Ирина, к сожалению, не знаю фамилии, но она у нас записана сама. Узнаю. Ирина, поэтому если вы смотрите, слушайте, вам тоже большое спасибо. Ну что ж, и трошечки расскажите нам, будь ласка, про то, как вы находите этих всех прекрасных людей, чи вони знаходять, видовгуються самі. Ну, вообще это сила Фейсбука и сила Виктории Швардак. Я не невозможно отказать, ни Вики, ни Яне. Тобто ви зголосилися, вас знайшла Яна. Да. Віка, ну, Яна. Вікторія то організатор от основний такий. Знайти людей, допомогти, вона все знає. Розкажіть, будь ласка, взагалі ви створюєте плаття. Ви казали, що є і флористи, ну, флористи, які створюють власними руками квіти, бо тема про квіти. Розкажіть, яка кількість буде суконь, які вони будуть, як взагалі працюєте над створенням? Будет 8 образов разных цветов. Роза, пион, тюльпан, эдельвейс, потому что это закарпатский цветок. Астра, ландыш и пион, я сказала. Вот. И каждый тюльпан. Из них... Тюльпан. Да, каждый из них будет по-разному раскрыт. У кого-то будет очень короткое платье, но будут определенные аксессуары. Юля создавала свое платье ландыш. Сама. Ландыш. Она создавала абсолютно сама. Вот. У Натальи будет очень красивая, необыкновенная роза. Я думаю, что Наташа расскажет. И вся концепция в целом – собрать женщин разного возраста и показать, что в разном возрасте можно быть счастливой, можно выйти замуж, можно расцвести как цветок. Ти зрозуміла, правда? Тому що у нас тут, розумієте, 30 років життя закінчується, переконана Олександра Павлівна. Значить, ми вас беремо в наступному році. Ось, так. Ну, я думаю, що найкраще, якщо ви нам трішки розкажете про вашу сукню, конвалія, так? Ні, це у мене ландиш. Добре, розкажіть, будь ласка. Конвалія – це також ландиш. Добре, добре, можливо, це принципово. Для мене особисто ця квітка близька. Я весняна, я народилася на весні, і ця квітка також весняна, тому я її вибрала, щось вона мені близька до душі. Розкажіть, як працюєте над створенням цієї сукні, яка вона буде коротка, довга? Як буде виглядати? Робота над нею кипить, лише розпочалася. Вона буде і коротка, і довга. Це буде сукня-трансформер. Клас. Там будуть ландиші, виконує їх Віка Шрамко. Вони будуть із Фомі, поможи мені, Фомі Арана.
Фоміарана. Матеріал. Так. Скажіть, будь ласка, от ми чули, що кожній дівчині от виберуть плаття, десь, можливо, підлаштовують чийсь під її зовнішній вигляд, можливо, те, що їй буде близьке. Чи ви вже бачите дівчину, яка одягне вашу сукню? Ой, дівчина – це взагалі окремо, вона просто народилася для цієї сукні. Я одразу, мені дали можливість вибрати, я ні хвилини не вагалася, це Діана Якуніна буде. От. Для неї це плаття, я думаю, дуже чудово буде. Наталія, можливо, ви нам розкажіть про вашу троянду, про те, чи бачите ви вже, як і хто її одягатиме, ну і, власне, матеріал, як створюєте, що вас надихає? Ну, перше, нам Яна дала вибір. Хто яку квітку хоче відтворити і саме в якій сукні. Вона як стиліст працювала, ну, я думаю, багато часу поклала на це, щоб підібрати гармонійно в колекцію. І мені сподобались троянди, дві величезні троянди, довга сукня зі шлейфом, ну наречена. Квітка, королева, дівчина ніжна, тендітна і водночас велична така. І сучасна. Сучасна, так. Дуже сучасна поєднання тканин. Все сучасне, так. Використовуємо тафту, вона легка, об'ємна, тримає форму. Білосніжні сукні, але все ж таки в деяких є відтінки. У мене буде такий сірувато-бузковий, ніжний-ніжний, ледь вловимий відтінок квітів для контрасту на фоні сукні. Ми обговорили це все. Дівчина теж струнка, ніжна, білошкіра, Крістіна Станкович. Станкович. Вона і хореографом виступала в прошлому параді наречених. В цьому вона ще так, теж ще попрацює паралельно хореографом-постановником. Дуже гарна, приємна дівчина. От мене цікавить, Яна, чому обрали саме тему квіти? Це зараз актуальна тема. Чи, можливо, не щось інше ви наштовхувалися, коли думали? Мы думали о том, что цветы – это возможность расцвести, возможность показать свою красу. Невесты и цветы – это та же самая история, потому что это всегда красиво, это всегда нежно, это всегда пахнет, это всегда живо. И поэтому мы взяли, чтобы был беспроигрышный, красивый вариант коллекции. Нежность. Да. От можете нам трішки, я думаю, що ви абсолютно всі в курсі про сучасні весінні тенденції. Тобто від чого відштовхуватися цьогоріч? Знаємо, щороку це абсолютно різні якісь віяння. То блиск, то шик, то гламур, то ще щось. Що в моді цього року? Можливо, нас дивляться майбутні наречені і от відразу, можливо, щось для себе почерпнуть. Но если говорить о таких новых тенденциях, которые впереди, то, конечно, модное то, что будет очень необычно, у которых будут какие-то гиперформы, совсем другой образ, переиначенный, или использованы необычные ткани. Вот. Я думаю, что вот это будет в тенденции. А вот мне интересно тоже, что девчонки скажут. Наташа. Ти більше як стиліст дивишся на це все, а я все ж таки хочу розкрити дівчину, створити якийсь її образ унікальний, не зважаючи, може, деколи на тенденції. Ну, в мене більш такий підхід до індивідуальності поза часом, скажімо. Юлія, можливо, ви декілька слів скажете? Я навіть не знаю, чим доповнити Наташині слова. Тобто треба завжди робити наголос яблочко, на самій нареченій. Індивідуальність, вона точно не в тенденціях, вона глибше. А от зараз модно бути індивідуальним. А от, понимаете, а от діло стиліста – соединити індивідуальність, свіжий образ, і, звісно, не поламати видіння самої нареченої і її комфорт. Якщо говоримо вже про весілля, розкажіть, весільна сукня, наскільки це запорука хорошого настрою нареченої, ідеального дня її. Мені кажеться, це мільйон процентів
девушки нареченные, и я думаю, что каждая девушка, которая вышла замуж хоть один раз, она знает, что... Хоть один раз! Если платье хорошо село, если макияж и прическа срослись, все, свадьба дальше идет на ура, и она не переживает, и потом у нее хорошие воспоминания. Потому что много я слышу от уже бывалых невест, что макияж был не тот, или прическа была не та, или платье думала, что будет хорошо, а потом оно... как-то так в течение дня подкачала, то тогда на всю жизнь испорчены все воспоминания. І... Яночка, як часто до вас звертаються з допомогою до стиліста у підборі сукні, там воно в цей важливий день? Я не скажу, что часто, потому что больше чаще, конечно, на каждый день, но есть клиенты, которым хочется одеться и на свадьбу, и тогда мы едем в магазин и подбираем полностью весь образ. Сначала мы его подбираем, визуализируем, а потом уже едем, ищем те платья, которые будут хороши, меряем, аксессуары подбираем, туфли подбираем, потом под это все макияж подбираем, прическу, и невеста готова. И точно так же жениха. Знаете, я теперь начала звертати увагу, дуже багато весільних суконь, не білих відтінків, не айворі, от щось таке різнокольорове. Як взагалі на це реагувати? От чи варто все ж таки звертати увагу майбутнім нареченим на такі сукні? Я думаю, да, но это все зависит, мне кажется, все-таки индивидуально. Если девушкам это нравится быть не такой, как все, быть другой, то они выбирают цветные или пастельного цвета. Потому что белый цвет, он тоже не каждому идет. Белый цвет, если говорить идеально по цвету типу, он не всем подходит. Нужно выбирать либо теплый оттенок, либо молочный оттенок, либо холодный оттенок, и тогда это будет идеально вписываться в общий цветовой тип невест. Ще питання, хотілося вже повернутися до параду наречених. Хотіла б почути кожної з вас очікування з приводу цієї події. От що конкретно чекаєте ви? Тобто, чи це буде свято наречених, чи це буде, можливо, свято загалом всього-всього-всього? Я думаю, что это будет праздник вообще в общем, потому что уже не первый раз на параде и знаю, как это выглядит. Это необыкновенное количество людей, невест и всех, кто участвует в подготовке. А для нашей команды я, конечно, хочу, чтобы каждый член команды насладился своей работой, каждая модель насладилась потом своим образом, который она получит. И мы получали общий праздник от этого, заряд эмоций на весь год, заказы на новые свадьбы, и исполнение всех свадебных желаний и целей. Для меня праздник уже начался, потому что самая важная цель этого всего процесса не уже конечный праздник, а именно этот процесс создания, когда тебе доверяют делать то, что ты, например, не всегда можешь осуществить с реальным клиентом. То есть ты можешь попробовать новую технологию или еще что-то такое, чего тяжело добиться просто в реальной жизни. Праздник будет. Даже в прошлом году было настолько атмосферно, я настолько зарядилась этим, я даже и не сомневалась, что я в этом году обязательно тоже приму участие. Наталья? В прошлом уроке для меня открытие был парад наречених, и команда. Це була авантюра, на яку я рішилась і набула багато знайомих, приємних емоцій. Ми всі спілкуємося, перезнайомились, проводимо разом час. Якісь нові ідеї, це не тільки парад наречених. Там вже багато зустрілося. Багато подій, які ми разом в команді, коли хто може, приєднуємось. Я не знаю, Вікторія – це такий стержень команди, який просто отак от накручує на себе, збирає таке коло людей. Невозможне. Так, робить неймовірне. Яна – це третій? Який рік? Третій. Приймає участь в цьому як стиліст, тобто у них досвіду більше, ми новачки, другий рік, але вже знала те, що буду приймати участь і в цьому році. Тобто, підсумовуючи, Мукачеву цьогоріч буде дивувати, надихати і мотивувати виходити заміж. А мені здається, що у вас все пройде під слоганом, який ви щойно озвучили, свято буде, і воно буде однозначно. Тобто, я в Мукачевській команді, окрім білих квітів, ще однозначно
бажаю свята безмежного, білого, красивого, ніжного. Ну, які там ще будуть у нас квіткового навичання? Свята, і щоб ви, як дизайнери, завжди відкривали от такі якісь нових красивих дівчат для нас, нові ідеї. І, звісно ж, квітнули. Дякую. Квітнули, як і ви, наші глядачі. Ну що ж, ми дуже дякуємо вам за розмову. Дякую. Я не нагадаю, хто у нас сьогодні був гостя. Неймовірні люди. Чесно кажучи, я надихнулася вдруге, захотіла вийти заміж. І він цього не вчує. Яна Мурзаєва, стиліст, Юлія Ткач, дизайнер, і Наталія Тоба, також дизайнер. Дякуємо вам дуже гарно. І що ми говоримо в кінці? Мукачево найліпше. Так і станеться. Я вже, чесно, очікую дуже страшну цю подію. Ну і звісно, що ви заінтригували всіх. Я думаю, багато хто прийде подивитися лише на Мукачево і дізнатися, як же ж все-таки вийшли ці сухні, чарівні у темі білі квіти. Ну а ми з вами прощаємося ненадовго, буквально за кілька хвилин повернемося. Не перемикайтеся.